9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Володимир Андрієвський. Вітаю вас. Завтра церемонія відкриття Олімпійських ігор у Сочі. Телеканал «Інтер» транслюватиме подію в прямому ефірі. А поки що триває підготовка. Олімпійський вогонь уже дістався Сочі. Участь у цьому брав Сергій Бука. Президент НОК України ніс смолоскип вулицями Олімпійської столиці. В ролі факелоносця він уже вдесяте. Сам Бука зізнався, кожна естафета – це нові враження. Мне президент Международного олимпийского комитета разрешил уйти с сессии, потому что идет сейчас сессия Международного олимпийского комитета. Поэтому я очень рад и счастлив. Сиднейская олимпиада, я каждую олимпиаду, зимнюю, летнюю, имел такую честь нести олимпийский огонь. У інтернет потрапила інформація про те, якою буде церемонія відкриття Олімпійських ігор у Сочі. Попри сувору заборону на зйомки, на сайтах з'явилися відео та фото. Дізнатися все не вдалося. Сценарій шоу тримають у таємниці. Відомо, що окрім грандіозного спектаклю, в чаші арени буде ще морське дійство. Урочистості триватимуть 3 години. На стадіоні зберуться 40 тисяч глядачів, зокрема приїдуть 60 глав держав. Генеральну репетицію відвідав Володимир Путін. Йому показали декорації, кілька сцен шоу. Пряму трансляцію зможете побачите і ви на нашому каналі цієї п'ятниці. Початок о 18 годині. А сьогодні о 15-й в Олімпійському селищі пройде офіційна церемонія підняття українського прапора. Як це буде відбуватися, розкажемо і покажемо у вечірніх подробицях. Траси безпечні, а місця в готелях будуть, запевнили напередодні представники МОК атлетів та гостей Олімпійських ігор у Сочі. Про безпеку спортивних об'єктів довелося звітувати після прикрого інциденту. За 2 дні до початку ігор на одній з трас травмувався член збірної Норвегії. Пошкодження завадить йому виступити на іграх. Напередодні пропустити змагання зі слоупстайлу вирішив інший відомий американський сноубордист Шон Вайт. На трасі, яку дворазовий олімпійський чемпіон назвав «страшкою», він пошкодив ключицю. Щодо нестачі місць у готелях, то організатори роблять все можливе, щоб до початку ігор гостей Олімпіади розмістити з комфортом. Я вважаю, якщо спортсмен хоче спробувати виграти нагороду в конкретному виді, то він має сконцентруватися на ньому. У зимових видах є загроза травм будь-де, тож немає нічого дивного, що він так вирішив, щоб сконцентруватися на конкретному виді. На Олімпійських іграх у Сочі суворо боротимуться із вживанням допінгу. Для виявлення спортивних шахраїв просто в серці столиці ігор відкрили потужну антидопінгову лабораторію. Про те, як боротимуться із вживанням заборонених препаратів, розкаже Андрій Чернишков. Антидопінгова програма в Сочі буде наймасштабнішою і найсуворішою в історії зимових олімпіад. Представники ВАДА, Всесвітнього антидопінгового агентства, вже взялися до роботи. Їх лабораторія облаштована прямо в Олімпійському селищі. Загалом під час ігор планується взяти 2500 проб. Змагання ще навіть не стартували, агенти ВАДА вже провели понад 100 перевірок. У Сочі ми будемо тестувати більше і ретельніше. Порівняно з минулою зимовою олімпіадою у Ванкувері кількість проб зросте на 14%. Але найважливіше, ми будемо більш продумано вибирати об'єкти свого контролю. У цій лабораторії зібрані найсучасніші технології, найкращі спортивні вчені. Вивести нечесного учасника змагань на чисту воду вони здатні за кілька днів. Про те, що проба дала негативний результат, ми знатимемо вже за добу. Про позитивний – за 2 доби. У деяких випадках може знадобитися трохи більше часу, десь до 3 днів. Тож про будь-яке шахрайство ми дізнаємося вже під час Олімпіади. Ніхто не залишить Сочі з нечесно виграною нагородою. Як завжди, перед Олімпіадою з'являються чутки про нові види заборонених речовин. Такий собі міфологічний супердопінг. Не обійшлося і цього разу. Подейкують, нібито з'явився препарат, який може сприяти інтенсивному зростанню мускулатури. І його поки що неможливо виявити за допомогою наявних тестів. Утім, представники ВАДА перестрахувалися і на цей випадок. Узяті в Сочі проби зберігатимуться протягом 10 років. Періодично вони будуть перевірятися за новими методами виявлення допінгу. Андрій Чернишков, новини, телеканал «Інтер». І до Сочі вже прибули олімпійські нагороди. Вони об'їхали 16 міст Росії. Близько 2,5 мільйонів людей змогли побачити медалі на власні очі. Таке в олімпійській історії відбулося вперше. Над самими нагородами працювали найкращі ювеліри країни. А тепер їх триматимуть під особливою охороною. Всі нагороди, їх під час ігор розіграють 98 комплектів, возитимуть 5-6 броньованих автомобілів зі спеціальним супроводом ФСБ. У кожній машині, крім того, буде по 2 охоронці. А 15 лютого у роковини падіння Челябинського метеорита та переможцям дістануться особливі нагороди з частинками небесного тіла. Їх дизайн заключає в себе дійсно дуже багато російського. 28 традиційних ремесел, в тому числі гжель, утюжська розпись, балагодські кружева, івановські ситці і інші.
Так что вот медали отражают все многообразие природы и широту русской души. Компромісу так і не знайшли, то шукатимуть сьогодні. Напередодні Верховна Рада не змогла домовитись щодо проведення конституційної реформи. Засідання тривало півтори години, але весь цей час пішов на суперечки. Опозиція вимагала продовжити роботу наступного тижня, допоки не ухвалять нову конституцію. Однак ця пропозиція не набрала достатньої кількості голосів, тож так і не домовившись, коли над чим працювати, депутати розійшлися. Чергове засідання парламенту розпочнеться менше ніж за годину. Водій маршрутки, що спричинив масштабну ДТП на Сумщині, був тверезим. Про це повідомили у прокуратурі області. Керманича вже допитали. Він повністю визнав свою провину. Однак його свідчення не зовсім чіткі, кажуть правоохоронці. Спочатку він наполягав, що його засліпило сонце, потім, що задивився на комбайни у полі. У прокуратурі, кажуть, водієві бракувало досвіду. Досвіду роботи подібного роду він не має. Всього два дні він працює на даному маршруті. І ми зараз перевіряємо перевізника, який заключив чи не заключив трудовий договір з цим водієм. Нагадаю, у вівторок водій автобуса, в якому їхали 17 людей, проігнорував попереджувальні сигнали і виїхав на залізничний переїзд. Пасажирський потяг на повній швидкості буквально розчавив маршрутку. Загинуло 12 людей, 6 госпіталізували. Всім родинам загиблих уряд вже пообіцяв виплатити по 100 тисяч гривень допомоги. Водію загрожують 10 років в'язниці. Загалом за останній рік на залізничних переїздах сталося близько 40 таких ДТП. Наймасштабніша аварія за часів Незалежної України трапилася у жовтні 2010 року. На залізничному переїзді біля міста Марганець пасажирський автобус «Еталон» зіткнувся з потягом. Загинуло 45 людей. Тоді влада пообіцяла обладнати всі залізничні переїзди шлагбаумами. Чому не виконала обіцянки, пояснив міністр інфраструктури. Для того, чтобы закрыть эти все переезды или отработать их автомобильными переходами, на это нужно десятки миллиардов гривен. Мы выделяем деньги, каждый год добавляются такие переезды, мы обрабатываем и охрану, и делаем их охраняемыми, и также строим путепроводы. Но за один день, за один год такую огромную работу не проведешь. Україні загрожує епідемія грипу. У 9 областях кількість хворих впритул наблизилася до епідемічного порогу. У зоні ризику південь та схід країни. Столичні поліклініки теж працюють на повну силу. Найбільше хворіють школярі та студенти. Докладніше – наші кореспонденти. Вона сподівалася, що саме по собі минеться. Та не цього разу. Уже кілька днів, як учителька молодших класів Валентина, не може говорити. Болі в горлі і потім пропав голос. Я працюю в школі, тому коли багато розмовляю. Дня два, і він повністю пропав. Ця районна столична поліклініка обслуговує понад 150 тисяч городян. Інфекціоністи відзначають, хворих дійсно стало більше. Статистику погіршило потепління. Більш ідуть активні, які працюють, які ведуть активний спосіб життя, які їздять в транспорті, а також діти. В українському центрі грипу констатують, за останній тиждень захворюваність зросла на 20%, найбільше на півдні і сході України. Але бити тривогу зарано. До штамів 2013-14 в українців уже сформований імунітет. На території України відмічається циркуляція одночасно як вірусів грипу типу АН1, Каліфорнія 2009, так і вірусу грипу типу А H3N2, подібних до вірусу грипу типу А Техас 2012 року. Але в деяких областях відмічається і циркуляція вірусу грипу типу Б. Віруси хоч і знайомі, але контролювати спалахи в Україні так і не навчилися, кажуть в Інституті інфекційних захворювань. Тож епідемія грипу не завариться. На февраль приходиться саме пік епідемії грипу. Ну, почему на февраль? Потому что дети в середине января выходят со школьных каникул, и эпидпроцесс оживляется. Більшістю препаратів, які пропонують аптечні мережі, можна здолати штами нинішнього епідсезону. Утім, до аптек черги поки не шикуються. Простудного характеру, звісно, зараз. Ухо, горло, нос, як звичайно, антибіотики врачи назначають. Ну, так, щоб масово, да? Масово ні, слава Богу. Інша справа – ринок. Натуральні ліки в цьому сезоні на розхват. Шипшина, мед і трави. Нині на ринку це товари-хіти. На кожній третій яйці справжнісінька народна аптека. Ось один із найпопулярніших товарів – тертий хрін. Торгівці запевняють, що ніякі краплі для носа не зможуть зрівнятися із його силою.
Та якщо грип чи вірусна застуда вже поборола імунітет, терміново до лікаря. Адже штами нинішнього сезону відомі своїми тяжкими наслідками. Під загрозою органи дихання, суглоби і серце. Валерія Мікульська, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Злочини покарання. На Кіровоградщині чоловік на підпитку спершу пограбував, а потім підпалив сільську церкву. Цей акт вандалізму просто приголомшив місцевих вірян. Вони одразу звернулися до правоохоронців і вже за кілька годин злочинця затримали. Вибите скло, клуби диму та безлад. Саме таку картину побачили у місцевій церкві віряни, коли прийшли туди на вранішню службу. Я побачив вибите скло, потім обнаружив вікнуту раму із вікна. Коли відкрив храм центральних дверей, то я був в ужасі, тому що на полу валялися і подсвічники, і хрести. Зловмисник пробрався у храм вночі через вікно, забрав благодійні кошти та церковне приладдя, а наостанок підпалив ризи священника та Євангеліє. В ході проведення оперативно-розшукових заходів протягом доби було затримано місцевого жителя 71-го року народження, неодноразово судимий, в якого були вилучені речові докази, а саме майно із церкви. По даному факту відкрито кримінальне провадження. Виною всьому алкоголь, так пояснює свій вчинок затриманий. Состояние було хуже п'яного, звісно. Просто пил і все, а закінчилось тим, що попав в церкву. Вину визнаєш? Так, визнаю, звісно. Наразі за цей злочин чоловікові загрожує до 10 років тюрми. Ольга Коростельова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. На Миколаївщині чоловік посеред білого дня пограбував відділ кредитування. Із сейфа зловмисник виніс 4,5 тисячі гривень. Це відео з камери спостереження. Чоловік у темній куртці, відштовхнувши працівницю установи, намагається відімкнути сейф. Цієї миті до відділення заходить ще одна жінка. Зловмисник намагається її залякати, але та тікає. Слідом за нею вже з грошима виходить і грабіжник. Жінка повідомила, що як щойно невідомий чоловік, зайшовши до приміщення установи та погрожуючи предметом, схожим на пістолет, заволодів грошовими коштами даної установи. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії та встановлюють особу, причетну до скоєння даного злочину. А в самому Миколаєві правоохоронці викрили нелегальний виноробний цех. 35-річний чоловік самотужки виготовляв фальсифікат з технічного спирту та хімічних домішок. Цех обладнали у складському приміщенні, а продавали нити на стихійних ринках. Під час обшуку слідчі вилучили 550 літрів готового сурогату. Його розливали у пластикові пляшки. Також правоохоронці знайшли 170 літрів контрабандного спирту. А власника цеху затримали, він свою провину визнав. Виноматеріал поставлявся з Одеської і Кіровоградської області, а технічний спирт – з території Росії і Молдавії. Реалізація товару відбувалася в розницю і оптом на території Миколаївської області. В зв'язку з тяжким матеріальним положенням я почав виготовляти вино. Закупку винматеріалу я закупав у різних лиц. Безпілотний вантажний корабель успішно зістикувався з МКС. Російський «Прогрес» вирушив із Байконура вчора ввечері і за 6 годин дістався місця призначення. Він привіз на орбіту понад 2 тонни вантажів для екіпажу, крім продуктів та пального, золотих рибок, комарів та хробаків для досліджень. А також мікросупутник, що створили для трансляції дитячих повідомлень по заземним цивілізаціям. Зараз на міжнародній космічній станції несуть вахту троє росіян, двоє американців і японський астронавт. Бігуни знову підкорили легендарний нью-йоркський хмарочос. Забіг на Empire State Building відбувся вже у 37-й і завершився рекордом. Серед жінок у п'яте перемогу святкувала австралійка Сьюзі Волшем. Серед чоловіків першим на фініш прибув норвежець. Але героїнею стала саме Сьюзі. Вона здолала 1576 сходинок за 11 хвилин і 57 секунд. Навіть не захекалася, адже часто тренується. Я живу у Сингапурі у 30-поверховому хмарочосі, тому тренування проходять просто у під'їзді. А друг мій живе у 60-поверхівці, іноді тренуюся у нього. Думаю, саме в цьому моя перевага. На цьому інформаційна служба Інтера не припиняє роботу. Наступний випуск новин вже о 12-й годині. Побачимось.